День Святої Трійці вважається одним з найважливіших після Великодня християнських свят, яке прославляє Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Трійця не має постійної дати, оскільки прив'язана до Дня Великодня. За релігійним календарем це свято настає через 7 тижнів, на 50-й день після Світлого Христового Воскресіння. Звідси й інша назва цього свята – П'ятидесятниця. Святі апостоли після Вознесіння Ісуса Христа виконали ту заповідь, яку він їм дав, щоб вони зоставалися в Єрусалимі, і очекали утішителя, якого він їм зійшле. І вони, виконуючи цю заповідь, перебували в Єрусалимі, і на 50-й день після Пасхи, на 10-й день після Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, на сторозовітнє свято П'ятидесятниці, сходить Святий Дух у вигляді вогненних язиків і осідає на апостолів. Між апостолами перебувала і Пресвята Богородиця. І сповнившись Святим Духом, апостоли отримали найперше – сміливість проповідувати Слово Боже. Цей день ми святкуємо День народження Церкви, тому що Святий Дух нас об'єднує, і ми почали проповідувати Слово Боже, виконувати ту волю Ісуса Христа, яку Він дав святим апостолам перед своїм Вознесінням, іти навчати всі народи, хрестячи їх в ім'я Пресвятої Трійці, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. У народі вживають і інші назви цього свята, такі як «Зелені свята», «Зелена неділя», «Зіслання Святого Духа». Зелень на трійцю символізує силу животворного духа, квітучості світу, який дарував нам Бог. Ми стараємося прикрашати свої домівки зеленим кольором, тому що зелений колір – це є колір Святого Духа у нашій традиції, тому що він є той, хто оживляє, хто дає життя. Деякі місцевості у нас на Закарпатті прикрашають хати не лише липою, але ясінням або ж березою, а хтось і встеляє і свої домівки свіжоскошеною травою, чи по деяких районах гірських там вставляють свої церкви, чи свої домівки чебрецем пахучим. У храмі Зіслання Святого Духа богослужіння завершили обходом церкви, а опісля всі мали змогу поласувати смаколиками, тістечками та кавою.